Дитячі іграшки, м'які пледи та одяг – все це виготовляє фабрика іграшок «Марі і Поль». Засновницею фабрики є Руслана Щербина. Підприємство народилося у Маріуполі. Успішно там працювало. Але 24 лютого Руслані прийшлося тікати з міста і перевозити свою фабрику до Дніпра. Тож, в яких умовах зараз працює «Марі і Поль» і як Руслана змогла релокувати свій бізнес далі в сюжеті? Історія фабрики іграшок почалася ще у 2018 році у Маріуполі. Ім'я Марії Поль отримала на честь рідного і любимого міста власниці. Маріуполь. Я просто у 2017 році я брала участь у грантовій програмі «Український Донецький Куркуль», завдяки чому і, в принципі, відкрила цей бізнес. Я отримала 498 тисяч гривень на відкриття своєї справи. Дівчина вперше подавалася на грант, і спроба була успішною. Руслана написала бізнес-план, і її ідею підтримали. Але 24 лютого Руслані прийшлося покинути Маріуполь. З собою вона змогла перевезти лише невелику частину обладнання своєї фабрики. Спочатку Руслана жила на заході України, але згодом переїхала до Дніпра. Десь у травні 2022 року ми зустрілися з Русланою, з керівництвом Дніпровської міської ради, щоб допомогти їй вирішити питання з пошуком приміщення для розміщення та здійснення ж її господарської діяльності. Допомогли їй з приміщенням, і ви бачите, воно просторе, затишне. Вдома Руслана мала команду 6 швачок. Зараз з нею у Дніпрі працює лише 2. Це її колеги з Маріуполя. Всі інші роз'їхались по всій Європі. Через це темпи виробництва дуже сильно впали. Наразі виготовлення продукції складає лише третину від довоєнних часів. Свою роль зіграв і брак обладнання. Руслана власними силами вивезла частину устаткування. Решту купували у Польщі. Обладнання ми почали вивозити ще десь влітку 22-го року. Ми змогли вивезти лише 2 професійні машини, одна дуже дорога, інша, звичайна промислова швейна машина. Вивезли ще трошки фотообладнання, воно було куплено буквально за 2 тижні до війни, повністю укомплектовано. Все більше нам нічого не вдалося. Ще тканин вивезли на дуже велику суму грошей. Але навіть в таких умовах Руслана не забуває про своїх земляків. Фабрика іграшок «Марії Поль» співпрацює з Маріупольською міськрадою і допомагає наповнювати бейбі-бокси. Це для новонароджених маріупольців по всій Україні. Туди входить плед, сертифікат на певну суму коштів, вітання від мера нашого міста і м'яка іграшка. М'яка іграшка є символом Маріуполя і продавалася раніше лише у Вежі. Тобто Вежа – це наше був таке туристичне місто, де можна було купити сувенірну продукцію від нашого міста. Головна мрія для Руслани – знову бути вдома. Підприємиця впевнена, що вже зовсім скоро вона повернеться у рідний український Маріуполь. Даниїв Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».